У кадетському корпусі справжнє свято. Батьки, рідні та друзі прийшли привітати своїх ліцеїстів-випускників. Атестати про завершення навчання отримують 133 кадети. Служу українському народу. Я маю честь сьогодні поздравити всіх нас з черговим 9-м випуском Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка. Я хочу передати слова вітання нашим випускникам від секретаря Ради безпеки і оборони нашої держави Олександра Валентиновича Турчинова, міністра освіти і науки Лілії Михайлівні Гриневич, передати від них самі найщиріші побажання і вітання. Сьогодні отримали атестати 133 випускники. Шановні товариші кадети, ми всі, хто вас навчав, бажаємо вам здійснення всіх ваших мрій. Хай завжди головним дороговказом для вас будуть держава, закон, честь і наказ. Щасливого вам пути в цьому дорослому житті. Слава захисникам України всіх поколінь. З Богом! Щастя вам! Вступити до навчального закладу приїздять юнаки із різних областей України. Цьогоріч у кадетському корпусі вже 9-й випуск. Ви прийняли дуже важливе рішення для себе. І незалежно від того, як в подальшому буде, яким подальшому буде ваш вибір, чи будете ви військовими, чи оберете інший шлях служіння своїй державі, своєму народу, головне, те, що ви отримали величезний не просто досвід, не просто знання. Ви стали людьми, які відчувають сьогодні плече друга, який став сьогодні професіоналом в військовій сфері. Ви отримали гарні знання. Я хотів би подякувати вам за цей вибір. Я хотів би подякувати вашим батькам за те, що вони вас підтримали. Для них завжди ви будете дітьми. Велике спасибі вам за те, що ви з гордістю несете звання кадета. За те, що ви в подальшому будете захищати нас, служити суспільству. Від себе особисто, від всіх сумчан, від всіх українців вітаю вас. Вітаю вас з цим важливим кроком в вашому житті. Бажаю вам успіхів, наснаги, щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Пам'ятайте, будь ласка, останнє слово нашої з вами військової присяги – служити народу України. Саме з цими словами ідіть по життю. Саме з цими словами виконуйте свої обов'язки. До випускного вихованці кадетського корпусу підготували святкову програму. Показовий виступ гостям дарує взвод барабанщиків. Стяг ліцею випускники урочисто передають молодшим товаришам.
Окрім цього, щороку незмінна традиція – підкидати у небо жмені монет. На щастя та вдачу. А на знак вдячності хлопці підкидають ще й командирів. Приймали, я помню, ну, хлопчик, я вам скажу, такі, чуть більше метра, да? І були такі, що сиділи під березкою і кричали: «Мамочка рідненька, забери мене, будь ласка, додому». Ну, а зараз ви бачили, да? Змужніли хлопці, от. Скажімо так, дядьки казаки вже. Я від них очікую одне, щоб вони стали державними людьми, щоб вони зрозуміли, що всі не підуть на службу силові структури, але я хотів би бачити в них державних людей, щоб вони служили на благо нашої батьківщини. Ліцей пишається своїми випускниками. Серед них – кандидати та майстри спорту. Гостям учні демонструють ази військової та фізичної підготовки. Гарні. Навчені більшість старанна дуже. Дуже гарні хлопці. Просто дуже гарні хлопці. Колектив, ну, чудовий. Атмосфера на уроках завжди душевна. Вони гарні в спілкуванні. Бажаю хлопцям успіхів, вступити в ті заклади, в які вони бажають, скласти всі іспити, ще залишилося у деяких по два іспити попереду, щоб вони склали їх на відмінно, ну, бажано б, і щоб всі їхні мрії, найзаповітніші, стали явними. А тепер вже випускники танцюють зі своїми мамами вальс. Для мене син був довгоочікуваним, для нас з папою довгоочікуваним. Ми його виховували справжнім мужчиною, але цей вибір був його вибором, несподіванкою для нас з татом. Але ми його підтримали в усьому і ніскільки не жаліємо. Ми отримали справжнього чоловічка. Не волнуйся, не волнуйся. До ліцею хлопці вступають ще зовсім дітьми. І за кілька років, говорять рідні, їх зустрічають справжні чоловіки. Ініціатива була батьків, щоб син, звісно, не хотів, але потім смирився. І я думаю, що він зараз возмужав, буде захищати Україну. Ми спочатку не хотіли, так? А от зараз, вже через кілька років, що думаєте? Не шкодуєте? Ні, не шкодую, взагалі ні каплі. Тут стають настоящими мужчинами. Витривалі. Так. Здесь гартують чоловічу силу. Дуже радісні, дуже раді, що ми так витягнули, закінчили. Були моменти і радості, були і сльози, було і тяжко. Але ж ми це все подолали разом. А ще тут знаходять справжніх друзів та вірних товаришів. По-другому відношусь тепер до всього. Ціню все, що є. А далі? Яку професію обираєте? Пограничник. Державна академія. По стопам дуже. Я закінчив Сумське артилерійське училище, а внуки вже пішли в кадетський корпус. Старший 6 років назад закінчив, 4 роки назад закінчив, зараз служить на востокі України. Менший зараз сьогодні закінчив і також буде поступати в погранакадемію. Пишаєте за своїм? Дуже. Да. Дуже. Хотіла сказати велике спасибі мамі за її силу волі, що в неї хватило сили, добра, любві до своїх дітей. І вони з великою благодарністю це сприйняли і стараються надалі бути ще кращими. У небо за традицією випускники відпускають вимпел своєї рідної кадетки. Попереду ціле життя, переліт.